Військове екіпірування замість спідниць і блузок. Відомий український бренд жіночого одягу «Гепіор» вже понад місяць виготовляє балаклави, так звані плитоноски, бафи та термобілизну для української армії. Військові самі вийшли на підприємство та попросили розробити для них розвантажувальний жилет. К нам приїхали військовослужбовці і попросили зробити розгрузку. Привезли к нам образець, показали. Мы разработали макет, утвердили с ними, они сказали, да, это подходит. Потом мы нашли оборудование, ткань мы нашли во Львове, нам помогли волонтеры, они нам прислали ткань. Это специальная ткань, которая усиленная резиной, которая износостойкая. И мы начали производить разгрузки. Власник підприємства витрачає мільйони гривень власних коштів на підтримку армії. Тільки за перший місяць війни у 5 мільйонів обійшлася закупка тканин. І це на тлі того, що штат зменшився вдвічі, а продаж основної продукції – на мінімумі. Это случилось прямо перед началом сезона. И у нас только-только заехали контейнера с тканью нашей, поэтому мы на 170 тысяч долларов примерно, ну, может быть, чуть меньше, чуть больше, своей использовали ткани. Потому что то, что люди скидывают, нам, слава богу, спасибо большое, кто помогает, кто поддерживает. Каждая копейка нам важна, но ткань, она неизмеримо больше стоит, чем там труд, да, человека, как бы. И мы, я же говорю, что мы уже вот на такую сумму только использовали своей ткани. Працівниці підприємства також шиють екіпірування абсолютно безкоштовно, адже допомагати армії у ці часи – обов'язок кожного свідомого громадянина. Сніжана працює на підприємстві вже шостий рік. Каже, охоче зголосилася допомогти армії в такий скрутний для країни момент. Спочатку було важко перепрофілюватися, але дуже швидко, як справжній профі, набила руку. Ми звикли плаття шити, одягати наших дівчинок. С мужскими изделиями мы не имели дела. Ну, было сложно, но мы все-таки перешли, мы старались. Мы хотели ребятам помочь, как бы, в такой момент. Приклад цього підприємства ще раз засвідчує. В умовах війни кожен має бути корисним державі на своєму місці. Саме так кується наша майбутня перемога над окупантами. Костянтин Гречаний, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».